привіт! Ви дивитесь тест-драйв на Трудополь 1, з вами Олександр Рункевич. І сьогодні до нас в руки потрапила цікава така машинка. Це Moto Enduro 2016 року випуску. Не Honda CR-F, це, скажімо так, точна копія Honda CR-F, це китайський мотопром. В нас він називається G1 Dakar, в Росії це Форсаж і в Європі це Азія Мото. Зараз вам розкажу технічну частину цього мото, пізніше ми вирішимо це все випробовувати і будемо дивитися, чи дійсно ті цифри, які є зараз на папері, як вони ведуть себе в реальних бойових умовах. І так, алюмінієва рама у нас. До рами, в принципі, питань ніяких нема. На форумах все чітко, все не хвалять, але гамном сильно і не поливають. Тобто рама тримається, все добре, мотор в принципі теж тримається, він довго ходить, незважаючи на те, що він китайський. Є ще 250 кубова версія з тою самою рамою, той самий мотоцикл, просто мотор зовсім інакше стоїть, не просто менше кубомотор, а зовсім інакший мотор. 450 на в районі у нас 35-40 сил. Це китайський мотор, так що там точних цифр не буде. Алюмінієвий маятник у нас, скрізь у нас стоять пластмасові, на жаль, пластмасовий захист двигуна, пластмасовий захист тормозів. Звичайно, якщо ви будете дійсно ендурити хардово, то треба міняти все на хоча б якийсь алюмінієвий, металічне. Радіатор у нас стоїть, водяне охолодження. Що рекомендується при тому, коли стоїть радіатор? Тільки ви взяли мотоцикл, щоб він не пригрівався і щоб уникнути пригрівань, радимо ставити кулера, тобто щоб вони охолоджували жидкість і тоді все буде добре. Тобто він не пригріється і вас не клине мотор десь там літом в пробці, якщо ви по місці будете їздити, нагріти, і так в тому випадку все буде добре. Міняти масло, все буде зашибісь. Вилка в нас. Є до неї питання, звичайно, це китайський виріб, скажімо так, але оскільки це копія Honda CR-V 2008 року, тобто можна просто поміняти вилку. Я думаю, ті, хто дійсно займається ендуро, хардом таким, вони зразу міняють через те, що вона трошки жорсткувата. Навіть мені, я мало їжджу на ендуро. Добре і не дуже через те, що є нюанс, що воно забивається, там всякі трава, болото і треба чистити, і тормоза так скорше втрачає свої властивості. Але зато є якийсь мінімальний захист, якогось камінчика, тобто ви тормозний диск захищаєте і там якісь гілочки, ще щось, якщо по лісі будете їздити, то захистить. Є питання по ободам, це китайська штука, вона м'яка, сам обід, шпиці треба буде підтягувати в регулярній основі і обод, якщо дійсно хочете пострибати на ньому чи поїздити по таким нормальним скелям десь, то обода, звичайно, бажано міняти. Поставити защиту, зробити кольора, поміняти обода, якщо не встраює вилка, можна поміняти. Руль, до речі, тут нормальний, стандартний, він вже не преміум сегменту такого, тобто він не самий дорогий, але не самий дешевий, тобто він не гнеться, якщо ви там на нього сильно присадите. Він тримає нормальну нагрузку, навіть зараз в цьому випадку у нас немає розпорту. Є така думка в інтернеті, що зразу, коли купляєш мотоцикл, треба китайську, треба зразу до проводки. До проводки тут, звичайно, треба теж подивитися, бо це Китай, вони економлять, це треба розуміти. До проводки бажано, якщо десь дійсно намічаються якісь покатухи в лісі з болотом, з водою, то бажано би перебрати, заізолювати, якось зробити, перестрахуватися краще, на мою думку. І ми розуміємо, чого так все, через те, що дешева ціна, тобто він не коштує космічні гроші і
За 4 тисячі ви новий мотоцикл будете мати зразу на Україні і на документах. На мою думку, саме головне це несуща конструкція, тобто рама, маятники, амортизатори, задній амортизатор теж нормальний, він довго ходить. І в принципі двигун живе довго, якщо його не гріти і за ним дивитися, звичайно. Масло міняти 100% кожні 1000 кілометрів, тут десь приблизно літр йде, тобто це не є сильно дорого. До речі, масло в коробці міняється окремо, тобто треба слідкувати за тим і за тим. Їдемо, пробуємо, як воно все веде себе спочатку на дорозі. На дорозі, я думаю, що тут не будуть супер показники, але максимальна швидкість даного мото в нас в районі 140 км. Якщо доробити карбюратор, зробити вихлоп і якийсь нульовик поставити, тобто вхід повітря, то він 150 буде їхати спокійно. Ну, спокійно, але 150 км буде їхати, хоча для чого їхати на ендуро 150 км. Важить він в районі 120 кг, тобто він не є супер легенький, ну, такий він відчувається. Це такий конструктор, який ви купляєте з нормальною рамою, і трошки його треба доробити. Тобто для того, щоб ви зразу його купили і зразу навалювали, займалися хард-ендуро, то не дуже вийде, ви його скоро заріжете. Якщо візьмете, покатаєтеся, почнете трошки доробляти, розумієте, що то за апарат і як його чуть-чуть треба доробити, це небагато, тобто тут щось кардинально не доробляється, так що все помінялося, але чуть-чуть доробите, будете за ним слідкувати, і він довго буде їздити з вами і нормально буде служити, тобто нарікань не буде. Саме головне це мотор, мотор тут нормальний. Ось в принципі і все, їдемо, проїдемося, покатаємося нарешті вже не можу. Він високий, якщо чесно. Я маю 1,85 м і мені треба завалюватись трошки. На ДБ станемо чи ні? Станемо. Ну, кочки він глотає нормально. Ну, але наперед жорсткувати. В принципі, посадка нормальна теж. Тобто можна сидіти рівно і все нормально, ти себе відчуваєш добре. Їдемо трошки, проїдемося зараз туди. Мені цікаво, як він веде себе на снігу. Страшно тільки через те, що він високий. Тобто якби він був якийсь трохи нижчий, як підбайк, то б не було так страшно. Є! В колобаннях їздити саме то. Зараз починає подобатись потихеньку. Він їде скрізь. Він важкуватий, але прикольний. Саша? He's
мотор. Я зняв? Ні. Тако. На. Які висновки? Хто хоче підвищити скіл, купляйте ендурика, не обов'язково 450-ку Дакара, можна 125-ку купити вайпера і ганяти по болоті. Ви дуже здорово підтягнетесь, я вам гарантую. Я сьогодні набагато більше навчився, ніж за 2 роки їзди на якомусь стрільці. Тут і заноси, і 2 падіння було, падіння в годину. Заноси постійні, вириває колесо. Так що я раджу. І фізична така нагрузка нормальна. От сьогодні неділя ми провели в натурі активний відпочинок. Треба їхати туди, коротше, за ендуромастером. І в принципі їздиш по лісі, прикольно, свіжа природа, а не просто ганяєш собі по дорогам загального користування, а все-таки ліс, природа цікавіше. З вами був Олександр, і це був тест-драйв на Тернопіль 1.